Лав зараз атакує Зоря. Сілась його передача на Громова. Громов із м'ячем. Падіння. Червона картка для Адамюка. Дуже суперечливо. Посперечався б тут я, мабуть, з головним арбітром. Давайте дивитись. Андрієвський дає передачу. Так, зачепив. Можна сказати, зірвав вихід сам на сам, але... Як на мене, спочатку в м'яч все ж таки доторкнувся Адамюк. Тут майже те саме, але трошки нелітературно. Хтось там підказує з лави запасних у вересні.